Продовжуємо тему виборів. Українська народна партія увійшла в трійку лідерів за кількістю представників у Коломийській міській раді. Про те, як щороку збільшувати довіру виборців, розповів очільник партії Андрій Божик. Перебуваючи в міській раді вже депутатом не одного скликання, коломияни всі знають, хто є в команді в ОНП. І за щораз квота довіри віддається ОНП, тому що ми не заангажовані, тому що ми стараємося працювати тільки на коломіян, на благо устрій нашого міста. Українська народна партія завжди була в конструктиві з міською владою, не зважаючи на будь-які політичні вподобання. Першочергово ми будемо намагатися докінчити свої проекти, а після того будемо відстоювати нові проекти і впроваджувати нові проекти. Леся Білявська повинна допрацювати свій округ, тому що в неї є багато незакінченої роботи. У нас тепер зобов'язань є перед Василем Козарізом, тому що він, ну, так склалася доля, що він не зайшов депутатом, але в нього є обіцянка перед його виборцями. Все ж таки, як він є член Української народної партії, ми не відсторонюємо своїх депутатів і будь-жодного, кого з навіть коломіянами, ми дослуховуємося і виконуємо всі свої зобов'язання. Хочу подякувати всім виборцям, які проголосували за Українську народну партію, і ми не підведемо жодного разу. Наш досвід – це наша перевага.